На практику Європейського суду з прав людини і вибирає лише частини речень, які йому дуже зручно на цей час вибирати. Але навіть якщо прокурор посилається на рішення Харченка проти України і зазначає про те, що продовжене тримання під вартою може бути виправдано тільки за наявності конкретного суспільного інтересу, то прокурор не посилається на іншу частину цього абзацу, в якому зазначено, що тяжкість покарання не є виключною підставою для продовження запобіжного заходу. І таке інше. І щодо рішення Літак'є проти Франції, також Лійков проти Болгарії, прокурор посилається лише на частину абзаца, частину пункту рішення Європейського суду з прав людини. А в інших частинах зазначено зовсім інше і має зовсім інший зміст. Якщо б прокурор цитував повністю пункти, на які він посилається рішення Європейського суду з прав людини, то ці вправи Європейського суду з прав людини надавали б зовсім іншого змісту. Але про це я не буду довго розказувати. В моєму клопотанні є зарані посилання на рішення ЄСПР. Я хочу по ризикам. Прокурор посилається на ризики, що Горбачов може переховуватись від суду, незаконно впровадити свідків, перешкодити кримінальному провадженню іншим чином і вчинити інше кримінальне правопорушення або продовжити кримінальне правопорушення, в якому він звинувачується. Я хочу, у мене нема повноважень задавати питання прокурору, я хочу, щоб суд, я вважаю, що я клопотання заявляю, щоб суд зажадав від прокурора пояснив і надання доказів ризиків, на які він посилається. Конкретно, чим прокурор підтверджує те, що Горбачов може переховуватись від суду? Якщо прокурор чимось підтверджує це, то нехай прокурор надасть зараз суду відповідні рішення процесуальні по кримінальному провадженню, по тому, або по іншому кримінальному провадженню, або відомості з ЄРТР про те, що Горбачов вже раніше переховувався і були прецеденти переховування Горбачова відомлені до судового розслідування або від суду. Щодо незаконного впливу на суд, на свідків або потерпілих кримінального провадження, я хочу зажадати знову ж таки прокурора назвати прізвище тієї особи, яка є потерпілою в цьому кримінальному провадженні, і довести саме відповідно до вимог кримінального процесуального кодексу, довести наявність цього ризику на незаконних вплив на свідків і на інших обвинувачень. Можливо, є якісь відомості, які вони внесені. Можливо, треба запитати у обвинувачених інших і у свідків, чи вчиняв тиск на Горбачова. Або прокурор нехай не посилається на цей ризик, або нехай прокурор доводить наявність цього ризику. Також прокурор посилається на те, що Горбачов може перешкодити кримінальному провадженню іншим чином. Я хочу попросити суд, щоб суд зажадав від прокурора пояснень, яким саме способом, яким саме чином Горбачов може перешкодити кримінальному провадженню іншим чином. Яким саме чином? І також прокурор посилається на ризик, що Горбачов може вчинити інше кримінальне правопорушення або продовжити це кримінальне правопорушення. Мені дуже цікаво, яким чином можна продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується зараз Горбачов, Кононов, Ракушенце, Жаров і Люк. Можливо, я чогось не розумію, можливо, прокурор пояснить, яким чином можна продовжити цей злочин. Щодо посилання прокурора на кримінальне правопорушення, яке розглядається в Кримському районному суді, якщо прокурор посилається на це кримінальне правопорушення, то прокурор має надати витяг з ЄРДР по цьому кримінальному правопорушенню. Але цього ж витягу з ЄРДР недостатньо для того, щоб сказати, що Горбачов вчинив цей злочин, оскільки вина у нас
встановлюється тільки на підставі вироку суду. Якщо прокурор надасть вирок суду по кримінальному провадженню 488, то нехай прокурор надасть, або не посилається на цей лист. Я хочу зазначити, що зараз ми взагалі не маємо повноважень розглядати клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу. По-перше, на підставі статті 331 Кримінального процесуального кодексу України, яка передбачає на стадії судового розгляду обрання, скасування або зміну запобіжного заходу в суді. І вирішення питання судом щодо запобіжного заходу відбувається в порядку, передбаченому главою 18 цього кодексу. Глава 18 цього кодексу передбачає статтю 184, 199 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до 199 статті КПК України, клопотання про продовження строку тримання під вартою має право подати прокурор слідче за погодження з прокурором не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення дії попереднього ухвали про тримання під вартою. Прокурор заявив клопотання про продовження запобіжного заходу тільки сьогодні на судовому засіданні. Відповідно до цього ж цієї статті 199 КПК України, клопотання про продовження тримання під вартою має містити собі відомості, окрім відомості, які зазначені в 134 статті Кримінального процесуального кодексу. Також має містити виклад обставин, які свідчать про те, що заявлений ризик не зменшився, або з'явилися нові ризики, які виправдовують тримання під вартою. А також виклад обставин, які перешкоджають завершенню розслідування до закінчення дії попередньої ухвали. Ну, це не про нас, оскільки у нас вже затвердили судове розслідування. Але прокурор має зазначити, чому саме ризики не зменшуються, і підтвердити це відповідно до норм 184 КПК України, а також відповідно до статті 132 Кримінального процесуального кодексу України, відповідно до якого, що під час розгляду питання про застосування заходів забезпечення кримінального провадження, сторони повинні подати суду докази, обставин, на які вони посилаються. Статтею 99 Кримінального процесуального кодексу України передбачено, не тільки статтею 99, передбачено, що у нас є доказами кримінального провадження. І 91 статтю КПК України встановлено певний порядок доказування кримінального провадження. Зараз суд не має, окрім обвинувального акту, жодного доказу вини Горбачова Олександра Олександровича. На підставі чого, якщо прокурор не надає відповідності до 199 і 184 КПК України, не додає копії матеріалів, якими він обґрунтовує доводи клопотання. На підставі чого зараз і раніше суд приймав, і зараз суд на підставі чого буде приймати рішення про необхідність продовження запобіжного заходу Горбачова. Так. Суд може, я так розмірковую, суд може послатися на те, що доказів не надано жодних, але ж будь-які сумніви в нас там трактуються лише на користь обвинуваченого. Це Конституція України, це основний закон. І суд зобов'язаний керуватися у своїй практиці не тільки кримінальним процесуальним кодексом, не тільки європейською практикою Європейського суду і міжнародних судів, а й, по-перше, Конституцією України. Людина зараз не винувата. Нас презумпція не винувата. Немає вироку суду. Прокурор зобов'язаний додавати до клопотання докази тому тих аргументів і тих обставин, на які він посилається. Прокурор посилається на ризики. Визначає 4 ризики, але жоден із ризиків не доведено. Тому суд, шановний суд, я наполягаю на тому, щоб суд зараз вимагав від прокурора надання доказів ризиків, на які він посилається. Якщо прокурор не надасть ризиків, 4 ризики, то у судах немає підстав для того, щоб продовжувати дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну і неодноразово на попередніх засіданнях подавалися до суду докази обставин 178 статті Кримінального процесуального кодексу України. Подавалося, у нас неодноразово з'являлися народні депутати, які бажали взяти особу цю Горбачова на особисту пороку. Але чому суд довіряє, так би мовити,
підтримати прокурору і його необґрунтованому абсолютно незаконному клопотанню, а наші доводи сторони захисту зовсім не враховуються. Я заперечую щодо взагалі розгляду клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Я хочу зауважити на те, що якщо буде зараз подальшому буде винесено ухвалене рішення, то це буде дійсно порушенням і буде підставою для скасування будь-якого вироку апеляційного суді. Прокурор не подав клопотання за 5 днів до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. Моє все. Моє клопотання було в цьому місті такого ж. Ваше ще дозвольте дозвольте питання прокурора щодо подання Горбачову запобіжного заходу. Будь ласка. Ваше ще в своєму клопотанні прокурор оминув те, що Горбачов Олександр Олександрович має міцні соціальні зв'язки, має постійне місце проживання, в нього є родина, сім'я та малолітній син на вихованні, утриманий. Ваша честь, прошу врахувати, що Олександр Олександрович Горбачов має постійне місце роботи, навчання і проживання. Нагороджений орденом. Це щодо репутації. Ваша честь, у Горбачова Олександра Олександровича відсутні судимості. Ваша честь, прокурор не навів жодного доказу того, що обвинувачений Горбачов Олександр Олександрович якимось чином не дотримувався запобіжного заходу тримання під вартою. Тобто немає жодної інформації як адміністрації Старобільського СІЗО, що Горбачов порушує порядок тримання під вартою. Ваша честь, прошу врахувати те, що в даному кримінальному провадженні прокурором не заявлено цивільного позову. Абсолютно ніяк. Тобто, даним кримінальним провадженням, наскільки я розумію, майнової шкоди не встановлено до судовим слідством. Це щодо статті 178. Ваша честь, повертаючи до ризиків, які, на думку прокурора, наявні в даному кримінальному провадженні, то я повністю згоджуюсь з думкою своєї колеги з прокурор, окрім якихось теоретичних викладів або зачитування статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, жодним чином не навів хоча б одного ризику. Стаття 177 встановлює, що повинні бути якісь метою запобіжного заходу є єдине забезпечення виконання підозрюваного обвинувачених процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам. От конкретно щодо тих спроб, окрім цитування статті 177 КПК України, жодної інформації, яку ресурсу обвинувачений прокурор не навів. Ваша честь, дане кримінальне провадження знаходиться у суді. Тобто знищити, спотворити якісь речові докази у Горбачова Олександра Олександровича навіть теоретично немає можливості. Ваша честь, щодо спроб переховуватися від органів до судового розслідування або суду. Чи були такі спроби і чи наявні докази у прокурора, що Горбачов Олександр Олександрович може переховуватися від суду або переховуватися від досудового слідства? Немає, абсолютно немає жодного докладу, що були такі спроби. Ваша честь, чи є у Горбачова Олександра Олександровича або були у Горбачова Олександра Олександровича спроби незаконно впливати на потерпілого свідка або іншого підозрюваного? Жодним чином прокурор цього суду не довів. Ваша честь, чи є у Горбачова можливість або була можливість перешкоджати кримінальному провадженню? Була, але спроб, жодної спроби такої не було. Звертаю вашу увагу, що події, які розглядає сьогодні суд,
стосується 2014 року. Пройшло вже 4 роки. Жодної спроби Горбачовим не було. Ваша честь, щодо доведення прокурором вимог статті 194 ТПК України, а саме пункту 3, немає. Прокурор не довів суду, на думку захисту, що будь-які більш м'які запобіжні заходи не не можуть бути застосовані до Горбачова. Який суспільний інтерес? Окрім слова «суспільний інтерес», прокурор жодним чином не обґрунтував. Який же суспільний інтерес в цій справі? Ваша честь, ми не говоримо про дійсно резонансні справи, які є в судах України, стосуються вбивства журналістів, видатних політичних діячів і так далі. Це, на мою думку, суспільний інтерес. Ваша честь, також однобово прокурор зацитував деякі витримки з рішення Європейського суду з прав людини. Насправді, мова йде не про обрання запобіжного заходу, а про продовження запобіжного заходу. І після певного спливу часу, а в нас вже є значний сплив часу, справа тільки більше 8 місяців знаходиться у суді, однієї тільки підозри або обвинувачення недостатньо для того, щоб обирати Горбачова або продовжувати Горбачова Олександру Олександровичу, саме суворий запобіжний захід тримати під вартою. Я вважаю, що своєю процесуальною поведінкою, а також відсутністю ризиків, обґрунтованих ризиків, доведених прокурором ризиків, а також те, що прокурором у суді зараз не доведено вимоги частини 4 статті 194 ТПК України, то є всі підстави застосувати до Горбачова Олександра Олександровича більш м'який запобіжний захід, ніж той, що просить у суду прокурор. Ваша честь, в даному кримінальному провадженні є 5 обвинувачень. Прокурор слово в слово зачитав в своєму питанні ті ж самі ризики, ті ж самі обставини щодо Горбачова і щодо Комонова. Єдине, з чим я погоджуюсь з прокурором, що повинна бути пропорційність, ваша честь, якої немає. Виклад тих самих обставин щодо Горбачова, запобіжний захід просить прокурор тримати під вартою. Ті ж самі обставини щодо Комонова і прокурор просить тримання запобіжний захід для Комонова, цілодобовий домашній арешт. Наперед скажу, що я не згоджуюсь навіть з тим запобіжним заходом, який просить прокурор Комонов, але про яку пропорційність можна говорити в даному разі. Ваша честь, прошу задоволені клопотання прокурора щодо продовження запобіжного заходу тримання під вартою Горбачова Олександру Олександровичу відмовити в зв'язку з його безпідставністю, а також недоведеністю тих ризиків, які передбачені КПК, а також недоведеністю обставин, які повинен прокурор довести, визначені частиною 4 статті 194 КПК України. А саме, чому більш м'який запобіжний захід не може бути обраний для Горбачова? Той же домашній арешт. Ще раз звертаю увагу суду, ваша честь, що єдиною метою запобіжного заходу є виконання обвинуваченим процесуальних обов'язків. Дякую. Будь ласка, пане Володимирович. Шановні, я хочу запитати своє про зміну запобіжного заходу в регулі тримання на особисту вартову. Горбачов тримається під вартою на підставі ухвали суду від 4 травня 2018 року. Фактично ув'язаний випробув Горбачов 29 червня 2018 року. Вартою він перебуває вже майже рік. Я прошу суд врахувати те, що тримання під вартою – це є винятковий запобіжний захід. Відповідно до статті 331 ТПК України, суд під час судового розгляду має право розглянути клопотання, задовольнити їх, має право щодо зміни запобіжного заходу на інші.
При продовженні запобіжного заходу повинні тримати під вартою суд. Зараз у нас розглядається два клопотання щодо продовження, щодо змін. Суд має враховувати положення статті 194 статті Кримінального процесуального кодексу в сукупності оцінити всі три фактори, перелічені у цій статті КПК. Це обґрунтованість підозри, обґрунтованість наявності ризиків і обґрунтованість неможливості застосування більш м'яких запобіжних заходів, окрім тримання під вартою. Тільки якщо буде в наявності прокурором і буде в наявності, буде доведено прокурором наявність всіх трьох обставин, передбачених частиною першої статті 194 КПК України, суд лише в такому випадку має приймати рішення про тримання під вартою. Якщо ж прокурором не буде доведено, а зараз ми бачимо, що прокурором не було доведено жодного ризику, якщо прокурором не доведено якась із обставин, передбачених статтею 194 КПК України, а це також, окрім недоведеності у нас зараз по факту ризиків, прокурор не довів також обґрунтованість підозри не довів, оскільки він не надав жодного доводу підтвердження обґрунтованості підозри. Прокурор не довів те, що інший запобіжний захід не може, так би мовити, перешкодити порушенню своїх обов'язків виконавчого і перешкодити кримінального провадження. Суд має в такому випадку прийняти рішення про зміну запобіжного заходу або про обрання запобіжного заходу, який не пов'язаний з триманням під вартою в країні. На стадії судового розгляду у нас не передбачено взагалі чинник КПК України, це стаття 331, продовження запобіжного заходу. Відповідно ж до уста Вищого спеціалізованого суду, я до нього посилалася раніше, посилаюся зараз і буду посилатися в оскільки це лист Вищого спеціалізованого суду від 4.04.13 року є актуальним і передбачає, так би мовити, інструкції для судів загальної юрисдикції, першої інстанції, апеляційної інстанції, касаційної інстанції щодо порядку застосування запобіжних заходів під час судового провадження відповідно до норм кримінального процесуального кодексу. А у цьому листі Вищого спеціалізованого суду чітко є посилання на те, що суд має враховувати обставини, передбачені статтею 178 Кримінального процесуального кодексу України. І суд зобов'язаний перевіряти всі докази при продовженні запобіжного заходу, на підставі яких прокурор прокурор обґрунтовує доводи свого клопотання. Прошу вважати, що тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом і лише застосовується, якщо прокурор не доведе те, що інші запобіжні заходи не зможуть відвернути ризики, передбачені 178-177 КПК України. При розгляді клопотання про обрання або продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою має бути розглянута варіанти застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою. Це правова позиція рішення Харченка проти України, передбачена пунктом 80. Це рішення від 10 лютого 2011 року. І в цьому рішенні не зазначено те, що якщо особа обвинувачується у вбивстві, то запобіжний захід альтернативний не може бути застосований. І чинний кримінальний процесуальний кодекс також не зобов'язує суд не застосовувати альтернативний захід запобіжний при тримання під вартою. Суд може не застосувати запобіжний захід альтернативний, але кримінальний процесуальний кодекс не зазначує, що суд зобов'язаний обирати лише тримання під вартою, якщо людина обвинувачується у вбивстві. Суд також має приймати на увагу те, що обвинувачений
вирішуючи питання про запобіжні заходи, відповідно до устави, що спеціалізованого суду, має право здійснювати, точніше, зобов'язані здійснювати судовий контроль затримання прав особливих людей в кримінальному провадженні. І суд має враховувати ті обставини, що всі особи, які є обвинувачені в кримінальному провадженні, у цьому, вони не перебувають під вартою. І лише один Горбачов перебуває під вартою. Чим таким він заслуговує на такий винятковий підхід? Мені, шановні суд, не зрозуміло. Я читала по кримінальному провадженню ухвалу щодо Горбачова, щодо Комана, щодо Лютого. Одні ті ж самі ризики зазначаються і у клопотаннях, і у рішеннях суду. І наявність одних із тих же самих ризиків призводить фактично у випадку Поманова Лютого до домашнього арешту, а у випадку Горбачова призводить до продовження запобіжного заходу в обліку тримання під вартою. Прокурор, я хочу, щоб прокурор показав всім учасникам процесу, що ж такого чинив Горбачов виняткового, що йому обирають запобіжний захід в вигляді тримання під вартою, що прокурор подає клопотання, і саме відносно Горбачова про тримання під вартою. Що ж такого іншого, що чинили інші особи, інші обвинувачення Горбачов чинив? Відповідно до обвинувальних актів, всі обвинувачені, і Гарпушин, і Санжаров, і Лютий, і Куманов обвинувачуються у одних і тих же самих пунктах Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 115 ПК України. Чому сам Горбачов має сидіти під вартою? Тому що кримінальне провадження у Кримському районному суді розглядається, і тому що потерпілому дуже картить посадити до в'язниці Горбачова, потерпілому кримінального провадження, яке розглядається у Кримському районі. Так мені все це відомо, але я прошу тут врахувати те, що жоден ризик прокурор не довів, жодна обставина, на яку вона відбувається, прокурор не доводить. Я прошу звернути увагу на те, що суд при триманні, вирішенні питання щодо тримання під вартою має враховувати і оцінювати фактори, передбачені статті 178 ПК України. А саме тяжкість покарання, вагомість доказів, причинення обвинувачення кримінального правопорушення, вік особи, міцність соціальних зв'язків, наявність постійного місця роботи, постійного місця служби, репутацію, майновий стан, наявність судимості, дотримання обвинуваченим умов застосування запобіжних заходів інших. Я хочу зауважити суд на те, що запобіжні заходи, які не пов'язані з триманням під вартою, відносно Горбачова не обиралися. Тому прецедентів щодо порушення Горбачовим обов'язків по іншим запобіжним заходам просто не може бути. А порушень умов перебування під вартою відповідно до відомостей з ізолятора, слідчого ізолятора, не було надано суду. Прокурорам не було надано те, що поводить Горбачов себе агресивно у слідчому ізоляторі. Прошу врахувати те, що Горбачов є чинним підполковником Збройних сил України. Він офіцер розвідки. В нього постійне місце служби. Він не звільнений з Збройних сил України. Так, він може штат виведений, але він служить в Збройних силах України. Я прошу врахувати його вік. Те, що ця людина має хронічні захворювання, які оголошувати не будуть. Місці соціальних зв'язків. Горбачов має дружину і має малолітню дитину. Шановний суд. І ось ця маленький хлопчик, це дитина, яка вже рік не бачила батька. І вона молиться на ікону і просить, щоб Боженька повернув батька. Я коли дивлюсь це відео, я просто плачу. Шановний суд, я прошу врахувати те, що Горбачов не судимий. Я прошу врахувати те, що він має бездоганну репутацію. Він не просто так отримав один орден Хмельницького, третю ступню. Цей орден не